Ще кілька місяців тому на цьому місці був справжнісінький смітник, і нікому до нього не було діла. А це, між іншим, центр Рівного, а саме вулиця Толстого. Проте, як тільки тут з'явилися будівельники, одразу почалась якась незрозуміла активність, в основному місцевих архітекторів, яких чомусь не влаштовував майбутній зовнішній вигляд міста. Проте вони, мабуть, забули, що ще зовсім нещодавно тут була занедбана стоянка. Нас звинувачують в тому, що Крізначий музей буде на фоні нашої будівлі втратиться. Ось я хотів би показати, є ось тут така картинка. Це реальний стан на відстані 70 метрів з пішохідної доріжки, з галереї до краєзнавчого музею. Тобто ось виглядає вершок нашої будівлі. Ось за мною знаходиться будівля Дніпромісту, яка всього-навсього на там 3-4 метри нижча на максимально своєї точки від нашої будівлі. Крім того, лунають закиди, що, мовляв, нове будівництво поблизу краєзнавчого музею, власне, завалить сам музей. Проте головний інженер проекту запевняє, будівлю зводитимуть за новітньою технологією. Методи взагалі зведення даної будівлі надзвичайно надійні. Будівля розрахована навіть з рахування прогресуючого руйнування. Тобто, коли одну колону взагалі вибили, ось будівля буде залишатися в своєму стані. Методи зведення будівлі взагалі тихі, чисті. Ось за мною стоїть установка, це сучасний метод. Він дорожчий, звичайно, чи метод класичний, який передбачений. Але це метод статичного вдавлювання паль. Працівники музею, люди, ніхто навіть не буде відчувати, що тут відбувається якесь будівництво. Проте основне питання, яке виникло в активістів, чи є у забудовників дозвіл від Міністерства культури. Адже за версією окремих представників громадськості, будівництво ведеться на території культурної спадщини міста. Але і Міністерство культури підтвердило законність спорудження будинку. Крім того, ми звернулися до Міністерства культури і отримали погодження проєкту в цілому. Також ми звернулися за погодженням проведення земляних робіт при необхідності, якщо такі роботи буде необхідно проводити в зоні, яка межує із музеєм. Також ці документи знаходяться в Міністерстві культури. На даний час ми призупинили, знову ж таки, самостійно будівництво до вирішення цих всіх спірних питань, щоб не було ніяких протиріч із громадськістю. Микола Сміховський запевняє, усі необхідні документи, погодження та акти на будівництво у фірми-забудовника є. Проте, очевидно, комусь дуже вигідно переносити питання з площини законності в площину громадських слухань, де в ситуації розбиратимуться вже не спеціалісти в будівельній галузі.